Між Слов'янськом та Краматорськом зібралися нацгвардійці, бійці батальйону імені Сергія Кульчицького та спецпідрозділів поліції. Згадують екіпаж гелікоптеру Мі-8, на місці падіння якого цей пам'ятний знак. Покласти квіти на місце загибелі сина. З Івано-Франківщини приїхав Петро Яков'як. Він старший сержант, думав поступити вчитися десь в міліцейський заклад якийсь вищий. Ну, не вдалося. Дві місяці перед тим їх відправили сюди, в Ізюм, а потім на Карачун-Гору. 29 травня ми з жінкою пішли до церкви, наняли молебень до Матері Божої за здоров'я воїнів. Прийшли додому. Через деякий час прийшло повідомлення по телевізору, по 24-му каналі, що збитий гелікоптер, де загинули хлопці роти спеціального призначення. Серед загиблих тут 7 років тому і син пана Володимира. На Донеччину з Івано-Франківщини приїжджає вп'яте. Вони на ротацію їхали на 40 днів, це вже є. Якраз на Великдень, коли він з нами святкував, ну він може і знав, може не знав, коли подзвонили, він сказав, що треба йти. Сестра спитала, куди, він сказав, що воювати. Ти ще не боїш? Ні. Каже, якщо наша баба воювала в УПА, то каже, як я повинен там бути, а не ховатися. Військові віддали шану побратимам, кружляючи на такому ж гелікоптері. У загиблих на цьому місці бійців, каже Роман Казачонок, завершувалася ротація. Необхідно було провести доставку продуктів харчування, матеріальних засобів і провести заміну спецпризначенців міліції. Але сталося так, що застосування найманцями зброї зенітної, цей вертоліт був підбитий, екіпаж намагався спасти людей, спасти машину. Вертоліт впав, розбився, 12 військовослужбовців і працівників міліції із 13 чоловік загинули. Залишився живим, сильно травмований другий пілот. Фото загиблих 7 років тому членів екіпажу є на меморіалі, що навпроти гори Карачун. Саме тут, на автодорозі між Краматорськом та Слов'янськом, був 5-й блокпост, де бійці особливого спецпідрозділу «Беркут» з Івано-Франківщини із військовими Нацгвардії відстоювали українські позиції майже місяць. З ними загинув і генерал-майор Сергій Кульчицький. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.